нашого ефіру долучається Дмитро Снігірьов, військовий експерт. Він долучається телефоном. Самі розумієте, віялові відключення, не всюди є інтернет. Вітаю вас, пане Дмитре. Добрий день. Добрий день. Насамперед, звісно, питання про те, яка реальна ситуація зараз на фронті, зокрема на Донбасі, адже надходить інформація про найзапекліші бої. Давайте почнемо з найгарячішої точки – Бахмутський напрямок. Бої в районі Опитне та Сподюмовці. Окупантам не вдалося прорвати укріплені позиції Збройних сил України. І інформація, яку поширюють російські ЗМІ про взяття ці двох населених пунктів, не відповідає дійсності. Наразі запеклі бої точаться в районі Іванграда. Але Збройним силам України вдалося відтіснити окупантів. Стосується інформації про прорив лінії оборони ЗСУ бойовиками ПВК «Вагнер» безпосередньо в самому Бахмуті. Ця інформація не відповідає дійсності. Більше того, введення оперативного резерву Збройних сил України дозволив покращити тактичне становище українських вояків і відтіснити бойовиків з зайнятих позицій. Наразі контролюється територія асфальтового заводу і боєзіткнення тривають по лінії вулиці Патріса Лумумби. Що стосується іншої гарячої точки, це, власне, мовиться про Вугледар. Бої за населений пункт Павлівка і, відповідно, Новомихайлівка. Показово, що поблизу населеного пункту були вщент розбиті елітні частини Збройних сил Російської Федерації. Мовиться про 155-ту бригаду морської піхоти, місце постійної дислокації, місто Владивосток. Загальна чисельність за російськими, підкреслюю, роблю наголос, російськими джерелами інформаціями до 300 вбитих. Причому це йдеться про елітні частини Збройних сил Російської Федерації. Я вже не говорю, власне, про чисельні втрати серед так званих мобілізованих і, відповідно, учасників ПВК «Вагнер», основну частину яких складає так званий спецконтингент. Тобто ті особи, які мали би перебувати в час позбавлення волі на території Російської Федерації. Авдіївський напрямок. Бої точаться за Первомайське, Водяне і Опитне. Так само Збройні сили України міцно тримають оборону. А більше того, окупанти були змушені визнати, що не в змозі наразі просунутися вперед. Говорити, що власне з 27 квітня, коли міністр оборони країни-окупанта Шойгу оголосив про другий етап так званої спецоперації, а це вихід на адміністративні кордони Донецької області, окупантам вдалося станом на, власне, 9 листопада просунутися на деяких ділянках фронту на відстань лише півтора, максимум 2 кілометри. Що стосується Луганського напрямку. Бої тривають в районі Креміна, це селище Діброва і селище Кузьміне. Окупанти наразі зосередили велику кількість особового складу і бронетехніки. Ба більше того, цей район перекинуто окремий підрозділ ПВК «Вахта». Крім того, окремі підрозділи 3-ї мотострілецької дивізії 20-ї загальновійськової армії. Окупанти намагаються видавити Збройні сили України з зайнятих позицій. Запеклі бої точаться поблизу населеного пункту Білогорівка. Мушений констатувати, що окупантам вдалося закріпитися на околицях села, але на цьому просунення противника і, власне, закінчилося. Що стосується Сватівського напрямку, де запеклі бої за контроль над трасою 66. Це головна артерія, яка з'єднує міста Креміна і Сватова і є логістичною складовою окупаційної армії, яка дозволяє передислокувати додаткові підрозділи і, відповідно, боєкомплект. Наразі Збройні сили України встановили вогневий контроль над цією трасою. І Херсонський напрямок. Зранку є інформація про те, що Збройні сили України почали наступ в районі Снігурівки, це Миколаївська область. Примітно, що окупанти чомусь її вважають Херсонською областю. Про характер військових дій свідчить факт, що підірвано низку мостів Херсонської області. Зокрема, міст через річку Інгулеч поблизу населеного пункту Дарівка. Він вважався ледь не ключовою логістичною складовою окупаційної армії. Крім того, знищено самими окупантами залізничний міст у населеному пункті
Тягинка, це Бориславська траса, і шляхопровід в районі населеного пункту Новокаїри, так само Бориславського району. Тобто, знов-таки, подібна тактика окупантів свідчить про те, що вони вже реально оцінюють неможливість утримання зайнятих позицій на правому березі Дніпра. І відповідно можливість українського контрнаступу з боку Береслава в напрямку Херсона. І другий момент – це власне наступ Збройних сил України безпосередньо на Херсон з району Снігурівки. Відстань від цього населеного пункту до міста Херсон приблизно до 40 кілометрів. Тобто можемо говорити про те, що наразі Збройними силами України створюються передумови для оперативного оточення російського групування, яке зосереджене на правому березі Дніпра. Йде мова про приблизно 15 тисяч особового складу Збройних сил Російської Федерації. Причому знов-таки зосереджені елітні частини – це псковські і, відповідно, ульянівські десантники. Найбільш боєздатні підрозділи Збройних сил Російської Федерації, які останнім часом були поповнені так званими мобілізованими. Але менше з тим, характер бойових дій і головне тактика окупантів щодо знищення логістичної складової свідчить про те, що окупанти чітко усвідомлюють, що можливості втримання зайнятих позицій наразі практично не залишається. Пане Дмитре, із середини жовтня російські ешелони ще й прибувають на територію Білорусі, адже там триває формування так званого російсько-білоруського угруповання. Наскільки таке угруповання небезпечне? Які плани щодо нього може виношувати Кремль? І чи відомо щось про, можливо, реакцію білоруських військовиків або громадян? Мовиться про те, що наразі та чисельність російського контингенту, яка зосереджена на території Білорусь, не варто розглядати як контингент вторгнення. За оцінками Генштабу ЗСУ мовиться про те, що основна загроза, яка йде з території Республіки Білорусь, це використання логістичної складової Збройних сил Республіки Білорусь, а саме аеродроми для нанесення ракетно-бомбових і відповідно ударів з використанням іранських дронів-безпілотників. Чисельність угрупування ЗСУ, яке прикриває проблемну ділянку Україно-Білоруського кордону, достатньо, щоб унеможливити повторення сценарію лютого 2022 року. Угу. Пане Дмитре, ще таке питання. От мітинги у Дагестані, вони стали наймасовими проти мобілізації в РФ. Ну, а крім того, ми бачимо активізацію націоналістичних рухів у деяких регіонах, так, наприклад, у Башкирії. Це, звісно, поки що не змінює ситуацію. Але чи мають такі рухи потенціал? Чи можливий розкол всередині РФ? Це найпростіше питання. Чи готові росіяни, зокрема, меншини до реального протистояння з Кремлем? Так, я перепрошую, вибачте. Звичайно, саме національні регіони і мають, скажімо так, закласти фундамент подальшої руйнації Російської імперії. Варто зауважити, що за останню добу були зафіксовані протести і місті Пенза. Зокрема, місцеві мешканці пікетували військову прокуратуру з вимогами повернути так званих примусово мобілізованих. Що стосується національних регіонів, то наразі зафіксовані виступи організовані вже згадано вами Дагестані, Шаха-Якутія і Татарстані. Тобто мовиться про те, що 70% примусово мобілізованих – це чоловіче населення національних регіонів. І не випадково Саха-Якутії вийшли на протест з гаслами «Ні геноциду». Національні меншини прекрасно розуміють, що імперія саме за рахунок чоловічого населення поневолених народів намагається вирішити питання унеможливлення військових порядок на території України. І, пане Дмитре, попри все оцінювати ворога треба об'єктивно. Які сили зараз має РФ? Чи довго зможе вона ще воювати? І коли настане необхідність нової хвилі мобілізації, якщо настане? Як ви оціните втрати їхні на фронті на тепер? Я вас попрошу коротко, у нас менше хвилини залишається. Мобілізаційний резерв перевищує 1,5 мільйона. Варто говорити про те, що наразі Російська Федерація не в змозі забезпечити матеріально-технічне існування тих 300 тисяч мобілізованих, які були, скажімо так, примусово направлені на територію України.
Російська Федерація наразі відчуває великий брак власне і в ракетах високої точності, мовиться про калібри і стандарт. Але менше з тим варто говорити, що на озброєнні Російської Федерації достатньо зразків радянського зразка. Пане Дмитре, я вам дуже дякую за цю розмову. Даруйте, що вже звернулися навіть телефоном. Марафон триває, ми повинні отримувати нову інформацію. Дякую вам, ви нам її надали. Я думаю, що це було корисно. Це Дмитро Снігирьов, військовий експерт, був у нас на зв'язку телефоном. Дякую вам.